На щастя наше, якихось радикальних великих втручань на сьогодні за цей період не відбулося. Відбуваються якісь незначні реконструкції будівель, якісь нове будівництво, яке не має такого великого суттєвого впливу на сам об'єкт ЮНЕСКО. Я сподіваюся, що таку місію ми пройдемо гідно, але треба бути пильними і уважними для того, щоб не дати привод для того якихось негативних висновків, таких моніторингових місій. Ми готові до творчого спілкування, до якогось, скажімо, такого експертного оцінювання нашої діяльності. В разі, якщо такі негаразди будуть виявлені, будемо їх виправляти однозначно. Порівнюючи досвід управління такими охоронними зонами з іншими містами, наприклад, зі Львовом або з Києвом, то можемо стверджувати, що Чернівці все-таки на щабель вище в цьому плані. Ми поки що не допустили якихось радикальних втручань в ці охоронні зони, але життя диктує своє. Життя продовжується, це територія для розвитку. Ми маємо інтегровану концепцію розвитку серед міста, яка має певні напрацювання, як розвивати цю територію, оскільки це не може бути суто консервація міського середовища чи містобудівної тканини. Тут відбуваються якісь процеси економічного розвитку, туристичного розвитку. Ми маємо бути готові для того, що рано чи пізно в певних межах ця ситуація і територія буде змінюватися, розвиватися. Завдання пам'яткоохоронців – направити цей процес в легітимне русло.